У червні актор повідомив, що розлучається з візажисткою. Причину розлучення пара не називала. Також невідомо, хто саме став ініціатором розриву. Щоправда, тривалий час Тарас говорив, що сумує за Тіною та не шукає нових стосунків. Але у жовтні стало відомо, що Цимбалюк закрутив новий роман. Сам Тарас не говорив, хто став його обранцею, та шанувальники розсекретили її. Цимбалюк зустрічається з рестораторкою та бізнес-вумен Світланою Готочкіною.